Рівень води в Десні в межах Чернігова за минулу добу піднявся на 14 сантиметрів, повідомляє відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. На 8 годину 10 квітня рівень води в Десні становив 482 сантиметри над нулем поста. Рівнем виходу води з Десни на заплави без шкоди житловим будівлям вважається 680 сантиметрів над нулем поста. Позначка рівня води, при якій починається затоплення окремих ділянок міста – 700 сантиметрів. Рівнем, на якому вода досягає верху піщаної коси на міському пляжі «Золотий берег» і виходить на рівнинні ділянки, є 555 сантиметрів над нулем поста. Номер телефону міського кол-центру, на який чернігівці можуть безкоштовно повідомляти про випадки підтоплення житлового сектору – 0800 50 93 50.